Вітаю всіх, хто доєднався. Сьогодні ми будемо розглядати середовище Scratch, а саме як додати ті елементи в Scratch, команди, яких по замовчуванні ви можете не бачити. Ну, наприклад, онлайн-середовище Scratch. Я от зараз на екран виводжу онлайн-середовище Scratch, і нам потрібно, наприклад, створити зміну. Наприклад, переміститись на 10 кроків. Є в нас тут от блочок такий, да, команда. Зараз ми його перетягуємо. На жаль, жахливий інтернет. Так, H2 відразу. Так, отже, переміститись на 10 кроків. Ми можемо створити замість цифри 10 змінну, а в змінній вже задавати значення, тобто змінювати не 10, там, а на початку, наприклад, того чи іншого алгоритму в Scratch, задавати значення змін. Як створити змінну? От у нас є тут блок цілий змінні. Натискаємо змінні, ну і тут є створити змінну. Натискаємо створити змінну. Обираємо, наприклад, хай буде в нас змінна A, англійська A. Для всіх спротів хай буде, гаразд. От у нас з'явилась, дивіться, змінна A. Ось тут, де мій курсор на самій сцені в Scratch. Відповідно, ось вона з'явилася і в блоках, змінна A. Так само можемо створити іншу зміну, змінну B, наприклад. Змінну B. Гаразд. От у нас вже дві змінних є. Так, ці змінні ми можемо застосовувати тепер в алгоритмі. Наприклад, переміститись на 10 кроків і замість 10 ми просто беремо і перетягуємо сюди нашу змінну A. От дивіться. Переміститись на A кроків. А A ми вже будемо задавати, наприклад, на початку алгоритму. Чи навіть можна зробити, що будь-якій точці нашого алгоритму, скрипту, можна задавати значення змінної A, B там, чи яким іншим. Можна і будь-якими літерами відповідно зазначати зміну. Ну і ще одне. Дехто для того, щоб створити алгоритм малювання, наприклад, квадрата, кола, якогось візерунка, тобто робота з графікою, не може знайти такі елементарні команди, як, наприклад, опустити олівець, підняти олівець і тому подібне. Ну, відповідно, нам потрібно додати цей блок команд, тому що не у всіх в онлайн-середовищі особливо, та й не тільки в онлайн-середовищі, середовища Scratch 3, вони є. Знизу, зліва є такий плюсик. От зараз моя курсор знаходиться знизу, зліва. Квадратна така кнопочка, додати розширення, вона називається. Натискаємо на ній. І дивіться, тут є олівець. Тут є, можна додати музику, додавайте теж і музику, і текст, відеоспостереження. Всі ці блочки можете відразу додати. Відповідно, якщо ви зареєстровані в онлайн-середовищі Scratch, або просто у вас встановлений на ноутбук комп'ютер середовище Scratch 3, то відповідно воно в подальшому збережеться і ви будете його використовувати. Ну, мені потрібен олівець, я додаю олівець. От дивіться, з'явився цілий блок команд олівець. Тут є, наприклад, очистити все, опустити олівець. Ну, це найчастіше ці команди використовуються. Переміститись на A кроків. От саме це я хотів вам показати сьогодні, як додати зміну, створити зміну, додати і в свій проект Scratch, свій алгоритм, ну, відповідно, як додати блок команд. В даному випадку я додав тільки олівець команд, блок команд. Ви можете додавати і інші блоки команд і використовувати їх в подальшому для створення своїх Scratch проєктів.